Ужгороді діє виставка живопису заслуженого художника України Василя Поповича. Експозиція робіт Василя Поповича розмістилася у стінах обласного музею народної архітектури та побуту. А присвячена вона 65-річчю автора, який крізь усе своє життя несе у серці любов до рідної землі, яку щедро вібрали в себе його живописні полотна. Я стараюся робити виставки персональні, на суд глядачів давати свої роботи нові. Тут роботи всі починаються з 2010 року і далі. 9-го ніякої роботи немає. Завжди я стараюся нові роботи. Ну і людина повинна, як художник, тим більше повинна показувати глядачам свою працю. Працює для глядачів. І як можеш показати? Лише на виставку. Персональну виставку показати, там видно, що ти досягнув, що ти здобув за цей, ну, можна сказати, звітний період, за останніх 5 років. Бачу, що багато у вас робіт створені на природі. Куди любите їздити і чи є у вас, скажімо, улюблені місця на Закарпатті? Ну, улюблених місць, я думаю, особливо таких немає, але місця, які притягують. Починаючи від Хуста, Іршава, Раху, Хустяч, Свалява. Всі райони ми відвідуємо. У нас кожен рік багато пленерів, наше творче об'єднання активно працює. Я стараюся їздити на пленер регулярно. Тут є роботи, які на останньому пленері, бо у травні місяці були у селі Ужок на Березнянщині. Тут є роботи. Я думаю, наші гори, як у Висоцьку, краще гір може бути ніж гори. Ну, у горах черпає людина натхнення і черпає свої творчі сили. І душевний спокій. Людина в місті трошки втомлюється. Виходячи з етюдником, лазячи по горах, дивлячись нашу чудову природу, яка ще збереглася, ну, багато людина уклала, щоб її знищити за останні роки. Але я думаю, що художники знайдуть. Завжди при бажанні можна йти такі куточки, тихі, спокійні, такі характерні для Закарпаття. Хаток також небагато залишилося на початку ХХ століття, але можна знайти. Вони такі цікаві, гармонійні і дуже співзвучні нашим горам. Близько півсотні робіт, представлених на виставці, засвідчили, що їх автор Василь Попович небайдужий до закарпатських краєвидів. Проте митець комфортно почуває себе і в нових для нього жанрах живопису, як, наприклад, міський пейзаж та портрет. Раніше з-під пензля художника народжувалися і самобутні натюрморти. Пейзажі вже можу легко і швиденько зробити. Ну, треба день-два втягнутися, коли на пленері, атмосферу зрозуміти, ситуацію, навіть дощова погода, бо яка, любий стан природи можна передати. Я рахую, що не так важко. Архітектуру. Ну, останні я роки попробував себе трошки портрет. Тут на виставці є декілька портретів, які я хочу в майбутньому щось зробити. Хотів би щось осягнути. То я починаю. Чесно говоря, починаю, бо в основному пейзажі були. Натюрмортів багато працював. На ці виставки менше натюрмортів у мене. Міського пейзажу. По місту люблю. Місто зимове, сакури цвітуть, осінні уже дуже люблю. Хожу такі гарні. Якісь місця, де можна його куточки такі уже там показати. Чарівні, дійсно чарівні. Нині ж Василь Попович не зупиняється на досягнутому, а намагається бути завжди в тонусі, бо переконаний, що художня творчість – це труд, підкріплений талантом та щоденною працею над самим собою. А то труд, то така робота, як і люба. Люба робота, якщо менше працюєш, менше буде результат, то буде видно. Якщо ти будеш день-два не працювати, тиждень, місяць вже беззамітно. Побачать усі твої колеги і глядачі. Людина має працювати кожний день і все життя. Щоб щось зрозуміти. А досягнути чогось, то людина не зможе ніколи осягнути вершину, бо то неправильно. Художник має завжди розвиватися і завжди крок уперед іти. Наскільки можливо, то глядач скаже, оцінить.
Привітали ювіляра із персональною виставкою рідні, друзі, колеги та представники влади. Відтак начальник управління культури Закарпатської ОДА Юрій Глеба з нагоди ювілею вручив живописцю медаль – пам'ятний нагрудний знак за значні заслуги у творчості. Друзі по пензлю Василя Поповича відзначають, що митець заслужив високих відзнак, адже усе своє життя він працює натхненно та творчо і гідно займає свою нішу у художньому мистецтві Закарпаття. Нас судьба звела із студентського стільця, мольберта, або ще як можна то назвати. І ми практично в один час вчилися малювати, познавати і композицію, і колір, і так далі. Тобто здобували. І тому я дуже давно Василя знаю, тим більше ми ще й сусіди, крім того, що ми друзі, ходимо часто на пленери, ходимо, малюємо і так далі в місті. Значить, що хочу повісти, дуже працьовитий, а талант людини, любої, якраз визначається працьовитістю, відданістю тій справі, яку він себе посвятив. Тобто людина, яка не зраджувала собі, як митець ніколи. Значить, крім того, що він прекрасний хазяїн вдома, батько і так далі, він дуже хороший художник. Я йому хочу побажати лише одного, щоб він не зупиняв. Тому що він є, кажу, працьовитий, він є такий активіст у мистецтві, я мав на увазі. Не лише у мистецтві, але по життю. По життю, так. Да. І тому, щоб він це на тому, мало того, ви якщо подивитися на його роботи, то досить такі його роботи оптимістично настроєні. Вони приносять радість глядачові, і я думаю, йому як художнику також. Якось Василь Попович сказав, найбільше диво, яке вражає людську душу і серце – природа. Його художні полотна є цьому яскравим свідченням. Проте зазначимо, що є диво, мабуть, і у тій людині, яка здатна зобразити усю красу цієї природи за допомогою фарб та пензля. І коли спіш, і тоді думати, що ти художник і відповідальність велика має бути перед глядачем, перед колегами, соратниками по праці, художників по цеху можна назвати, художники, які розуміються в мистецтві. Відповідальна робота. Так як і люба робота, не можна зробити так просто. Треба все відповідально і дивитися у кінцевий результат, бачити. Спочатку бачити, що ти хочеш, яку мету, да, що ти хочеш досягнути. Я думаю, що художник має велику відповідальність і місію. Відповідальні перед людьми, перед глядачами. Триватиме ювілейна виставка заслуженого художника України Василя Поповича у музеї до 20 липня. Далі експозиція помандрує на маленьку батьківщину митця у місто Виноградів, що на Закарпатті.